Вітаю в ефірі новини на UA Донбас. Мене звати Галина Горишняк і я розповім вам про події станом на 13.30. Відсьогодні на КПВВ ввели обмеження перетину. Так, людям, у яких немає прописки на підконтрольній території, іноземцям та особам без реєстрації до 3 квітня в'їзд заборонений. Тим, хто має довідку переселенця, дозволять перетнути лінію розмежування в одну сторону. Про це сьогодні повідомив помічник начальника Краматорського прикордонного загону Ігор Заруднєв. Якщо у громадянина є реєстрація на підконтрольній уряду України території, то він може перетнути лінію розмежування в бік підконтрольної території. І навпаки, якщо у громадянина є реєстрація на тимчасово окупованій території, то він може перетнути лінію розмежування в бік тимчасово окупованої території. Особи, які є внутрішньопереміщені і мають відповідні довідки і ВПО, вони можуть перетнути лінію розмежування в будь-який бік, але в одному напрямку один раз до кінця обмеження. На Луганщині 16 березня КПВВ «Станиця Луганська» вводить обмеження на перетин лінії розмежування на 2 тижні. Теж стосується пунктів пропуску на державному кордоні в Міловому та Сиротиному, повідомляє Неля Доценко, начальниця прес-служби Луганського прикордонного загону. Залишається відкритими це пункт пропуску Тимішівка, Просине та Мілове державного значення. Але там пропускаються на територію України лише люди, які їдуть на транспортних засобах. Інший рух там також перекрито. З завтрашнього дня припиняється пропуск автобусів, які здійснюють регулярні перевезення. Також залишається працювати вантажний залізничний пункт пропуска в Лантратівці. Ймовірне зараження мешканки Луганщини на коронавірус не підтвердили, повідомляє Луганська облдержадміністрація. Нагадаємо, на минулому тижні з підозрою на коронавірусну інфекцію в області була госпіталізована жінка. Хвора прибула з Італії в Україну. Звернулася за медичною допомогою 12 березня. В цей день її госпіталізували в інфекційне відділення Рубіжанської центральної міської лікарні з діагнозом ГРВІ. Після лабораторного дослідження у Києві коронавірус не виявили. Загалом, станом на 16 березня епідемічний поріг захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип в Луганській області не перевищено. У Краматорську розпочалося повторне голосування за проєкти громадського бюджету. Триватиме воно до 29 березня. Жителі міста пропонують 36 проєктів, серед яких облаштування територій біля музею, будівництво тротуарів, дитячих і спортивних майданчиків, створення парку для собак та велостанції. Також ідеї з патріотичного виховання, проведення фестивалів, танцювальних шоу тощо. Они у нас поделены на большие и малые. На большие проекты у нас выделено 2 миллиона гривен. Это проекты от 200 тысяч до 500. И на малые проекты у нас выделено 1 миллион гривен. Это проекты до 200 тысяч гривен. За словами Юлії Леонової, результати голосування, що тривало з 17 лютого по 2 березня, були анульовані через фальсифікації. Было большое количество голосов с одного IP-адреса. Вместо сканов паспорта были их ксерокопии, либо просто картинки. Вот. А также вместо фамилии, имя, отчества был набор букв. Это как бы были основные нарушения. Теперь решили голосование проводить только через банк ID, либо через терминалы банковские. Все. Також за проекты пропонують проголосувати через Viber. В регіональному ландшафтному парку Клебанбик почали розквітати першоцвіти. Як каже біологиня-дослідниця Галина Семенихина, вони мали з'явитися в квітні. Наразі цвітуть через теплу зиму. Для порівняння, згідно даних Укргідрометцентру, цьогорічна середня температура взимку – плюс 2 градуси, минулорічна – мінус 4. Подробиці далі.
пухнаста, має бузковий колір. Це червонокнижна рослина сон-чорніючий. Квітка зацвіла на 2 тижні раніше, ніж мала. Про це свідчить дзвіночок всередині. Ще багато рослин у стадії бутонів, але вже є випадки поодинокі поки що вже розкритих квітів. Ну, я думаю, ще пару днів і вже буде в нас поляна повна розквітлого сну. Такі рослини, каже Галина, ростуть переважно в степах. Він не на всій території України знаходиться. Більше от для нього характерна в степовій зоні, а степова зона – це, в принципі, от східна частина України. Його мало. Чому мало? Тому що він зникає внаслідок того, що випасання худоби на степах відбувається, забудова степів, розорювання, тобто зі степів роблять поля, і, звичайно, всі рослини, які були в степу до цього, вони зникають просто. Також цієї весни у парку з'явилися квіти, які ще потребують вивчення. Це теж сон, але зважаючи на те, що його колір інший, то ми ще точно не знаємо. Ми будемо ще з фахівцями проводити перемовини на той рахунок, що це за, чи це підвид, чи це просто гібрид в результаті якихось змішування там і переопилювання квітів. Ще один зникаючий вид в країні – ці жовті квіти. Називаються вони горицвіт весняний. Багато першоцвітів ще є медоносами. Тобто вже бджілки теж прокинулись для того, щоб зібрати свій перший нектар, щоб зробити вже собі мед, запастися для діточок своїх. Найближчим часом, каже Галина, зацвіте ще одна червонокнижна рослина – півонія тонколисна. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Це вся інформація на цю годину. Більше новин дізнавайтеся на сайті та на сторінці Facebook UA/Донбас. Ви зараз бачите їх на своїх екранах. Також там ви побачите номер нашої редакції. Наступний випуск дивіться о 17-й годині разом з моєю колегою Юлією Синельченко. Не будьте байдужими. На все добре.